Я знаю історію, коли одного з наших чуваків витягував 15-річний цивільний в селі. Іде бій в селі, він випадає з танку, не з танку, з БМП. І він бачить, як його витягує 15-річний хлопець. І затягує в підвал. І під час того, як той інколи приходив до тями, він бачив це, як цей 15-річний хлопець під час бою в селі затягує і затягує українських солдатів всередину. А мати надає допомогу. Ну, мені здається, що це набагато мужньо, ніж возити якісь забезпечення на передову.